Зараз спілкування Андрій Осадчук, народний депутат від «Голосу», з нами на зв'язку. Пане Андрію, доброго вечора, спасибі, що ви з нами. Ваша позиція, кадрові ротації в силових структурах в тому вигляді, в якому ми їх бачимо, це добре чи погано для України? Ну, я думаю, Володимир Зеленський виправляє свої помилки, а помилки краще виправляти, чим їх залишати, яким вони є. Я думаю, в принципі, всім було зрозуміло, що в 2019 році, що це, ну, не зовсім відповідально призначати там на керівника Служби безпеки України корпоративного юриста з відсутністю будь-якого досвіду роботи в спецслужбі. Я добре знаю, що таке робота корпоративним юристом. Сам 20 років так працював, але повірте, якби мені хтось там запропонував бути головою СБУ, я б ніколи в житті ні за яких умов не погоджувався, бо я точно знаю, що я не кваліфікований для цього. А Зеленський вирішив, що може його товариш дитинства, партнер по життю бути керівником спецслужби. Але одна справа – це працювати в мирному житті, коли багато чого може бути списано на якісь там дрібниці. А якраз під час війни навпаки, розхожа фраза, що війна все спише, навпаки, під час війни все стає дуже очевидно. І я впевнений, що там є ціла купа величезних проблем по Службі безпеки, зальотів, як то кажуть, дуже серйозних. Ну і та стаття дисциплінарного кодексу, яку послався 49-та стаття, Зеленський. Так, я подивилася, там досить серйозні такі. Зеленський, вона страшна стаття, тобто очевидно, що Баканову інкримінують, напевно, тяжкі злочини взагалі. Тому це виправлення Зеленським своїх помилок, але, на жаль, платимо ми всі за ці помилки, бо таке враження, що сюди в цю логіку йде і ситуація по півдню, і по захопленню Херсона, і по зрадникам з СБУ, і так далі. Тому те, що йдуть зміни, напевно, це добре. Жалко, що це робить. Добре, тоді наступне питання. А прізвища Симоненко і Малюк замість Баканов і Венедіктова, як ви до цього ставитеся? Що це за люди? Чи розуміють зараз уже, кого пророкують на крісло генпрокурора і очільника СБУ? Ну, ви знаєте, я думаю, що поспішайки з Офісу Президента, напевно, самі трохи заплуталися, бо от ви мене питаєте Симоненко щодо Офісу Генерального прокурора. Так. Ну, от буквально десь там пару хвилин назад вже пройшла інформація, що Венедіктова звільнена, вже все, підписаний указ про її звільнення. Так. Відповідно, Симоненко був призначений виконуючим обов'язки от тим указом, яким її відсторонили. Симоненко є звичайний заступник, а не перший заступник Генерального прокурора України. А за законом про прокуратуру, виконувати обов'язки Генерального прокурора має за посадою перший заступник. Тому велике питання взагалі, хто зараз, от в цей момент, керує прокуратурою? Говда, який є першим заступником Генерального прокурора, чи Симоненко, який був назначений ТВО вчора, але указом, який фактично сьогодні вже припинив свою дію в зв'язку з остаточною відставкою Ірини Венедіктової. Тому вся ця історія насправді погана не в тому плані, що хто буде. Ну, буде хтось, хто буде максимально дотичний до Офісу Президента, це зрозуміло. Але я завжди говорив, що важливі не прізвища, а інституції, особливо під час війни. І зараз ми опинилися в ситуації, коли з одного боку президент ніби хотів швидко прийняти рішення, і я підтримую цю риторику, треба швидко приймати кадрові рішення. Але з іншого боку, спочатку були підписані якісь незрозумілі укази, абсолютно незрозумілі. Сьогодні вони повернулися більш-менш в легітимне поле, в Верховну Раду. Хоча я стверджую, що подання по Венедіктові, воно не конституційне. А в результаті депутати розійшлись, і у нас немає керівників повноцінних. У нас якісь незрозумілі ТВО. А в випадку прокуратури, я тільки що прокоментував, там взагалі незрозуміло, хто взагалі зараз має керувати прокуратуру. Я вважаю, що Говда, може хтось вважає, що це має бути Симоненко. І в результаті, я думаю, обидві структури зараз втрачають свою дієздатність. Бо досвід каже, що як тільки от зависає влада, коли немає однозначного розуміння, хто керівник, зразу всі старожили, всі професіонали, вони, вибачте, нажимають на гальма, вони зразу затишуються, і система не працює ефективно.
Якраз ще, це те, ще чого одна не можна структура. Було допускати. Ще одна структура, пан Андрію. Після тривалого зволікання з призначенням голови САП президент заявив, що кандидат уже обраний і рішення має фіналізувати конкурсна комісія. А затвердити на посаду має генеральний прокурор, якого зараз немає. Мова йде про Олександра Клименка. Те, що я подивилася, ну, те, що я почитала в пресі про цю людину, викликає довіру і хороший має результати, послужний список і все-все-все. І тут починається якась незрозуміла ситуація. Конкурс давно пройшов, його зараз треба фіналізувати, каже президент. А як це насправді буде відбуватися, ми не знаємо. А керівник САП – це одна з вимог просування України до Європейського Союзу. Що ви думаєте про всю цю кашу? Я думаю, що це погана, знову ж таки, історія. І я думаю, що це не випадково все відбувається. Переможця конкурсу можна було призначити ще в грудні, коли фактично конкурс закінчився, нічого не заважало це зробити. Ми всі прекрасно знаємо, що конкурсна комісія, яка абсолютно координована Офісом Президента, бо там керують і є членами підставні фактично особи. Ну, не красиво казати підставні, за них проголосувала Верховна Рада, але ми знаємо, що це люди по квоті ОПЗЖ. Вони, очевидно, тотально є залежними від Офісу Президента, тому коли два дні тому в вечірньому зверненні, коли президент повідомив про відсторонення Баканової, Венедіктової, він також наголосив на необхідності завершення конкурсу САП, ну, він міг би з таким же самим успіхом звернутися до своїх працівників в Офісі Президента і сказати їм, хлопці, давайте вже завершувати цю клоунаду, яка триває майже рік. Але зараз юридично виходить дуже некрасива ситуація. Бо в законі про прокуратуру чорним по білому написано, що прокурора САП має призначати саме генеральний прокурор. Як ми з вами тільки що обговорили, генерального прокурора в Україні в даний момент немає. Більш того, взагалі не дуже зрозуміло, хто виконує обов'язки генерального прокурора. І зараз буде дуже негарна історія, якщо результати конкурсу покладуть на стіл комусь із виконуючих обов'язки, і він це підпише. Це просто буде говорити, що зі старту прокурор САП почне свою діяльність в, ну, не то, що нелегітимних, а в спірному статусі. Так, я почула вас. Останнє питання перед тим, як мені скажуть, чи у нас є зв'язок з наступним гостем. Якщо можна, коротко, а все це під час війни на що може вплинути? Сьогодні Ірина Венедіктова багато казала про сталість інституцій, про монолітність влади. Вона, напевно, в цьому права, але, на жаль, ще раз, Зеленський виправляє свої помилки, і ці помилки мають дуже високу ціну. І те, що зараз обидві інституції залишилися без керівників, я думаю, що це дуже погано. І якраз під час війни це не допомагає нам наблизити перемогу, я би так сказав. Дякую. Спасибі, пане Андрію. Андрій Осадчук, народний депутат від партії «Голос». Проаналізували ми кадрові ротації, кадрові зміни.